наступив момент подяки. І, власне, насамперед я хотів би подякувати Господу Богу. Господи Ісусе Христе, найвищий священнику, дякую тобі за те, що долучив мене до духовного стану, покликавши до служіння діаконату. Дякую тобі, що довірив мені відповідальну місію нести людям добру новину. Дякую за всіх людей, яких ти поставив на дорозі мого життя, через яких ти допоміг мені відкрити своє покликання. Вчини, щоб від сьогодні і назавжди моє служіння було продовженням твого досконалого служіння, любові на славу Отця Небесного і спасіння людських душ. Непорочна Марія, Мати Божа Рудківська, впродовж багатьох років ти формувала, оберігала і вислуховувала мої прохання. Дякую тобі за твою опіку і заступництво. Мати Божа Рудківська, випроси у свого сина необхідні благодаті, щоб моє серце було подібним до серця Ісусового. Дорогий отчеєпископе Едварде, від щирого серця дякую вам, що сьогодні долучили мене до грона духовенства Церкви Львівської архідіцезії. Дякую за вашу підтримку і довіру. Дякую за приклад вашого життя та душпастерську працю. У Матері Божої Рудківської прошу, щоб вона у свого сина випрошувала для вас необхідні благодаті. Дякую. Дорогі мамо і тато, сердечно дякую вам, що дали мені дар життя, за кожен труд і зусилля, які ви віддали, щоб я міг вирости у вірі, за те, що оточували моє життя молитвою. Нехай милосердний Господь винагородить вам за всі ваші зусилля. Також хочу подякувати отцю ректору, отцю префекту, усім директорам, професорам за труд виховання інформації. В особливий спосіб хочу подякувати отцю Антонію, який є духовним керівником семінарії, за виголошені реколекції. Буду старатись виправдати ваш труд і довіру, яку ви доконали. Дорогий ксьондзе пробущу, Юрію, дякую вам за ваш приклад життя, який спричинився до зміцнення мого покликання. Дякую за добре слово, за всіляку допомогу на дорозі мого покликання, а також за організацію цієї урочистості. Дякую ксьондзу вікарію Івану, а також всім тим, які служили цій парафії. Дякую всім ксьондзам, яких Господь поставив на моїй дорозі покликання. Дякую всім ксьондзам, монахиням, які приїхали на цю урочистість. Також дякую всім, хто вже приїхали з-за границі, шагульні ксьондзу канонікові Анджею Маргасові оraz ксьондзу Вальдемару Чулінському. Велике дякую усім тим, хто спричинився до підготовки сьогоднішньої урочистості. Також дуже дякую моїм братам-семінаристам та отцям-деяконам, міністрантам та парафіяльному хору за таку прекрасну музичну сторону цієї літургії, за асисту, як завжди, на найкращому рівні, та всіляку іншу вашу допомогу. Дякую вам. Дякую своїм парафіянам, між якими це моє покликання зростало, які мені в цьому товаришували. Дякую за вашу підтримку та постійну молитовну пам'ять. Дякую, мої друзі, знайомі,
усім гостям, котрі прийшли розділити зі мною цю сьогоднішню радість. Та молитвою мене підтримали на цій Євхаристії. Нехай вам тут присутнім Господь щедро винагородить.